Концепцію оформлення зовнішніх фасадів будинків Чернігова затвердили у середу на засіданні виконавчого комітету міської ради. Цей 40-сторінковий документ регулює те, як мають виглядати вивіски, стенди та інші рекламні конструкції на усіх закладах нашого міста. В ньому передбачені критерії для місця розташування, розміру, шрифту, кольору, підсвітки та інших параметрів. Приведення вивісок у відповідність до цих норм відбуватиметься протягом року. Ми поділили місто на зони, і якщо ця концепція буде втілена і бізнес матиме розуміння до цієї концепції, я думаю, що за найближчий термін центральна частина, як мінімум, міста матиме нормальний вигляд, а не буде засилля реклами на фасадах, і яка різнокольорова, блимає. Це все врегульовано в цьому проєкті рішення, і фасади будуть мати зовсім інший вигляд. Дотичним до цього рішення є також питання щодо розміщення літніх майданчиків на вулиці Сережнікова. За словами міського голови, ряд закладів, які там працюють, висловили бажання встановити їх. Однак через специфіку вулиці, історичний центр міста, близькість до валу, неприпустимо, щоб майданчики розміщувалися там без контролю з боку управління архітектури. Це те, що починалось так. Тобто літня площадка, потім воно все загородилось, потім пригородилось, потім воно зашилось. І зараз если бы это решение было сразу делалось, скажем, как капитальное строение, то в этих размерах и оно было бы сделано гораздо более красиво, правильно и к удовольствию сторон и города. Поскольку оно кусками, там кто как, что, через кого и когда решил, оно получилось то, что получилось. Вот на Сережниково у нас то же самое. То есть летние майданчики эти, они ни с кем не узвоживались. Особенно на те, которые майданчики прилегают к Шевченко. На что гораздо? Нагородили там такое строение, в общем-то, некрасивое. Також виконавчий комітет оголосив 5 конкурсів на посади директорів медичних закладів Чернігова, міських лікарень номер 2 і 4, дитячої поліклініки номер 2 та дитячої стоматологічної поліклініки. У їхніх керівників якраз завершились контракти. Нових обиратимуть у жовтні.